Про тіснішу співпрацю США і Євросоюзу з країнами Східної Європи говорили учасники семінару у Центрі стратегічних та міжнародних досліджень, що у Вашингтоні. Особливу увагу західні експерти приділили Україні. За їх словами, Захід чекає рішучих дій від українського уряду у проведенні реформ, які б наблизили країну до євростандартів. Водночас, як Сполучені Штати, так і Європейський Союз глибоко занепокоєні повідомленнями про згортання демократії, посилені тиску на журналістів та порушені свободи слова в Україні. Чи готовий Захід реагувати на такі процеси? Досліджувала Марія Юнко. Європейський Союз готовий до тіснішого партнерства із східними сусідами. Якщо Україна також прагне зближення з ЄС, вона має задовольнити низку вимог, насамперед у сфері торгівлі. Як зазначив представник Міністерства закордонних справ Польщі Міковай Довгелевич, це шлях, яким пройшли і Чехія, і Угорщина, і всі інші країни, які нещодавно приєднались до ЄС. Зараз найважливіше продовжити переговори щодо договору про вільну торгівлю. Це означатиме, що Україна прийме європейські норми, і її економіка більше наблизиться до економіки ЄС. Це дуже важливо для економічного реформування і розвитку України. Однак поки що, за словами експерта, пасивність українського уряду викликає розчарування. Враховуючи теперішні темпи, Україна зможе приєднатися до договору про вільну торгівлю лише через 10 років. Звичайно, це незадовільний показник, який має викликати занепокоєння у Києві. Втім, польський високопосадовець додає, що Україна сама має визначити пріоритети у зовнішній політиці та економічній співпраці. Не думаю, що хтось має казати українцям, яким має бути їхній вибір. Україна є сусідом як ЄС, так і Росії. Роль Європи і Польщі, зокрема, показати Україні, що ми хочемо максимально наблизити її до ЄС. І ми сподіваємося, що Україна, якщо захоче, зможе стати членом Європейського Союзу. З його думкою погодився представник Держдепартаменту США Ден Рассел, який зазначив, що країна сама мусить проявити ініціативу, а Захід може підтримати прагнення демократичного розвитку цієї країни. Якщо країна не має механізмів, щоб розподілити ресурси на ефективні проекти, то виділення їй допомоги не вирішить проблеми. Ця країна має хотіти рухатись уперед, а ми маємо лише підтримувати те, що вона хоче робити. І це не обов'язково те, що ми вважаємо за краще. Західні експерти визнали здобутком української демократії чесні президентські вибори. Однак їх непокоїть те, що обрана демократичним шляхом влада робить крок у зворотному напрямку. Відколи Віктор Янукович став президентом, ми бачимо серйозний відхід від демократичних здобутків в Україні. Багато кроків викликають серйозне занепокоєння, особливо порушення у галузі свободи преси. І важливо, щоб США та ЄС одностайно здійснювали тиск на Україну, аби цьому запобігти. Як зазначив польський високопосадовець, випадки порушення демократичних свобод в Україні не залишаються поза увагою Брюсселя. Європейські лідери завжди реагують, коли бачать порушення прав людини в Україні, яка є стратегічним партнером ЄС. Євросоюз пильно спостерігає за тим, що відбувається в Україні, і, звичайно, питання свободи слова і свободи преси завжди порушується у переговорах між двома сторонами. Втім, аналітик фонду Маршалла вважає, що міжнародна спільнота має застосувати до порушників більш жорсткі санкції. Ми повинні стежити за тим, що відбувається, і почати збирати імена. Відмовляючи цим людям у візах або застосовуючи інші методи покарання, ми примусимо цих людей відповідати за свої вчинки. Водночас Дейвід Креймер додає, що Україна – важливий стратегічний партнер, і Захід має докладати більше зусиль для тіснішої співпраці. В Україні ніколи не буде ідеального уряду. Нам потрібно працювати з Україною в таких умовах, які є. Якщо ми чекатимемо ідеальної ситуації, то можемо втратити багато серйозних можливостей. Марія Юнко, «Голос Америки».